Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Напередодні у столиці запалили свічки у формі карти окупованого Криму. Мета акції – нагадати українцям про події 18 травня 1944 року. Того дня совєти розпочали примусову депортацію кримських татар. Всього з рідних домівок виселили 180 тисяч людей. Багато з них не пережили тяжких умов, померли на чужині. Після окупації Криму Росією 2014 року кримські татари на своїй батьківщині зазнають всіляких утисків та принижень, а їхні права систематично порушують. Сама ця трагедія, сама от депортація, це, по суті діла, був геноцид. Вот ці дні депортації і перші два роки після депортації, в ужасаючих умовах вони знаходились, погибли где-то 46% всего народа. Сейчас, после оккупации и аннексии последующей Крыма в 2014 году, мы видим, как повторяется, это, знаете, мы называем это гибридной депортацией, когда крымских татар не сажают, да, в товарные вагоны не вывозят из Крыма, однако создают такие условия, при которых крымские татары, определенная их часть, вынуждена выезжать из Крыма в связи с политическими репрессиями.